що йде оповіщення, йде хвилями. Є перша хвиля, друга хвиля, третя хвиля. Оце вже, я кажу, які вже немає вдома. От ми, я кажу, вони, я кажу, ці громадяни можуть, я кажу, потім з'явитися, заявити, що вони десь були відряджені, там переїжджали, це все. І кажуть, вони не знають цього всього. От, будь ласка, газета, я кажу, все воно оповіщено. Ми подаємо, ми звертаємося до міліції, щоб вона, я кажу, дійсно подала грошу. Це ці, які подані в міліцію. Тобто в нас є, ну, я кажу, зараз там справи цілі по цих розшукуваних. От, ми здійснюємо розшукові заходи, разом з нами, я кажу, здійснює їх міліція, я кажу, допомагає нам в цьому. Список цих людей – це ті, які розшукує міліція? Я не знаю, ми від цього відношення ніяке не маємо. До цих списків? Так, да, ну ми такого точно не надавали. Це військкомат дзвонить. Якщо це список, який подавали військкомат, значить треба військкомат дзвонити до них, до начальника військкомату, тоді в них питатися. Ми до мобілізованих, ми ж не займаємося мобілізацією міліція, займається військовий комісаріат. Я кажу, ми не відкриваємо там персональних даних, ви знаєте, що відноситься до персональних даних. Стараємося це все притримуватися, і діло в тому, що, ну, зрозумійте правильно, що якби це щось було якесь порушення, то ми б зараз вже були обкладені судами. А в інших областях таке практикується? Так. А чого тільки в Нововолинську, а наприклад? Ні, не тільки в Нововолинську. В Ригі? В Києві все от у мене лежать. Ну, та ж я кажу, вон газети, от, у заступника є газети з всіх регіонів, от наші регіональні газети, які виходять в районах, вони всіх розміщені, ці розміщені в всіх газетах.